звертаюсь так само до наших органів, так сказати, МВС. Поміняйте цей довбаний закон за п'яне керування. Не треба штрафів. Пожизненно. Перелом, вижила людина, не вижила. Це штрафи тут недопустимі. В нас далі їздили, їздять і будуть їздити, к сожалению. Це слова чоловіка загиблої дружини. Повірте мені, мені зараз дуже тяжко, я свої емоції просто так показати не можу, бо кажете, що це якийсь кошмарний сон, але маємо те, що маємо. І одне просто прохання, щоб все було згідно чинного законодавства, щоб ця людина просто понесла своє заслужене наказання, яке воно має понести, щоб воно ніде там не пропало, там не замялося. Щоб там ніякі там друзі, знайомі там їхні, там бивші, не бивші, щоб просто не допомагали, а щоб це дійсно було по справедливості, м'яко кажучи. Дружину ми вже не повернемо, але людина повинна понести своє покарання.